Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас прийшла ось така величезенька посилочка з речами вартістю в 3 долара 6 центів. Тому, друзі, не забувайте підтримати відео лайком, залишити комент внизу і, звичайно ж, підписатись. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, давайте відкриємо, подивимося, що там нам сьогодні приїхало. Ось так, одна і три. Так, це лише нічого там немає. І ось я замовив собі такі круті трусики, боксери. Фірма ОРЛВС. Така інформація, можливо, кому потрібно, такому зіп-пакеті пішли. Ось такі прикольненькі, дивіться. Білі. Ось тут надпис є, боксер. І ось така резинова така, дивіться, прикольна. Широка доволі стрічка стрейчова. Розмір 2XL. Котон 95 і стрейч 5%. Ну, завжди доволі хороший матеріал. Як бачимо, не прозорі. Класні. О, прикольні. Ну, десь фотографію, може, я вам зараз десь тут прикріплю. Тому поїхали відкривати далі. Ну що ж, наступний товарчик. Це ось така шапочка я замовив. До речі, скріншотик буде десь ось тут, а попереднього товару. І це також пізніше прикріпим. Дивіться, така комбінована штука. Це йде такий, типу, як шарфік, це хомут. І ось така шапочка. Шапочка також, дивіться, за воротом. Ну, тут дещо залишки невеличкі. Це офлісу чи пух. Це якась така підкладка. Ну, вони доволі груба, дивіться. Ну, і на голову буде тягнутись на будь-яку. Написано джинс New Wear. Так, і такий ось хамутик. Так, звичайно, що дещо цього має обтруситись з часом. І прикольно, дивіться. Ну, давайте я зараз це все діло приміряю. І десь вам також скріншотик зараз прикріплю товара з AliExpress. Ну і прикріплю фотографію, як воно на мені лежить, і ви оціните. Ну що ж, поїхали до наступного товару. І це ось така ще одна шапочка. До речі, дуже довго їхала ця посилка. Це я замовляв рубрика «3 товара по 2 долара». І ось, ну, блін, це трошки... Ця трішечки така вона більш... Бачите, світиться прозоро. Але тут також, дивіться, є цей підкладочка. І вона, звичайно, вже не так тягнеться, як та. Хоча також тягнеться, але вона якась не така плотна, як та. Та, дається, 100 гривень віддав, а цю за 67. Це якраз була знижечка тоді. І замовив. Посилочка їхала довго, тому що деякі там трошки затримки на кордонах, хоча написано була швидка доставка, але вона їхала десь приблизно 5 тижнів. Тому давайте я це діло також приміряю і зараз фоточки десь вам ось тут прикріплю. Ну і що я ще замітив, ось ця шапочка, яка за воротом, дивіться. Коли розвернути, дивіться, який тут похабний шов просто. А всередині також дуже багато з неї натрусилося, там всяких цих залишків оцей. І тут ниточки стирчать. Ну, звичайно, хтось скаже, та ти дуже сильно прискіплений. Ну, це ж якість, якість відповідає своїй ціні. Тому, чесно кажучи, ну, 3 із 5 можна поставити.
Ну, ця ще більш-менш якась трішки плотніша, і то бачимо, просвіщається. А ось ця друга, то тут взагалі вона прям світиться наскрізь. Дивіться. Наскрізь тканина світиться. Ну що ж, на огляді були ось такі дві шапочки. Одна. І дивіться, сипеться. Я там покажу. Фоточку десь зараз прикріплю, їх натрусив в ванній кімнаті з цих шапочок, скільки лишнього сміття. Друга шапочка, ось такий хомутик і трусики. Ось така сьогодні була невеличка розпаковочка, швидка, тому, друзі, всім дякую за перегляди. Силочки залишу в описі під відео на продавців цих товарів. Тому всім до нових зустрічей, пока!